Polski ta Ukrainy, pozwólmy mi ukryski braty i sestry. Każda wspólnota certy ma swoją ordycję, tobto świątynię, gdzie zwerszuje się liturgia, jak i wszyscy mają swoje miejsce dla zwłaszczy z Bogu. W Galicji wprawdzie stolicy było kilka latyńskich chramów. Була теж і катедра, францисканський монастир і парафіальна святиня. Історичні події багато чого змінили в житті церкви людей. Так сталося, що довелося будувати ще один храм у цьому місті. І сьогодні ми знаходимося у цій новій горниці та своєю молитвою її освячуємо, Сьогодні у цій Галицькій святині, яка зберігає собі традиції присутності блаженного Якова Стрепи і початку Львівської митрополії, хочемо молитвою освятити діло людських рук, яке зближує нас з правдами віри і допомагає у мандрівці до неба, обіцяного нам на святому хрещенні. Цим витвором людських рук є образи, які представляють символи Божого проведіння, третої особи Божої Святого Духа, Пресвятого Серця Господа Ісуса, подію Тайної Вечері та ангелів, мешканців неба. Ці образи представляють нам біблійну правду про існування Бога Творця, Бога Сина Божого, Бога Святого Духа. Вони також пригадують, що ми є покликані до життя у вірі, так як апостоли, а у цьому житті вірою важливе місце займає Тайна Вечеря, Свята Меса, безкровна жертва Христа, дана нам на можливу в дорозі до вічності, до раю, де живуть ангели та святі. Також сьогодні хочемо благословити місце особливого виразу любові до ближніх, яким є реабілітаційне приміщення. Добре знаємо слова Ісуса, які у добрі, що робимо іншим, бачить не лише живу віру, не лише виконання заповіді любові, а перш за все зрозуміння його слів. Все, що ви зробили одному з братів моїх найменших, ви мені зробили. Я сподіваюся більше того переконаний, що саме ці слова будуть вкілюватися у життя в цьому місці. Будуть девізом для усіх, для кого це місце служитиме, і для тих, для кого ці слова стали натхненням, щоб створити реабілітаційне приміщення та докластися до його повстання. Цей реабілітаційний зал є чудовим подарунком людей для людей. Є чудовим символом року Божого Милосердя, який переживаємо в нашій церкві, в якій вписується турбота про ближніх, турбота у важкому воєнному часі. Дорогі брати і сестри, перебування у горниці на завершенні найсвятішої жертви Господа Ісуса спонукає нас вслухатися в слова Ісуса, які чуємо в літургії слова. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Євангелії Христос вказує на Старий Завіт, як на частину Божого об'явлення. Спочатку Бог дав себе пізнавати людям через пророків, які промовляли до них від імені Всевишнього і які говорили до Бога від імені людей. Вибраний народ збирався у шабат в синагозі, щоб слухати Боже Слово,
i kierowati jego życia. My chrystiany robimy podobno, kiedy często, możliwo i codziennie stajemy przed Bogiem na Eucharystii, rozważający Święte Pismo, Słowo powczania i mądrości, zapisane ludzką ręką, ale podyktowane Bożym natchnieniem. Tak wyznajemy prawdę, osiągajemy swobodę, jaka pozwalaje nam ubijty w prostej światłości, doświadczywati wolu, a pozbawiać się niewolnych grzechów. Fundamentem swobody jest niezmienny i niezależny od płynu czasu ta obstawę Boży zakon. My chrześcijanie patrzajemy w Jezusie pełnotu Bożego objawienia. Win je Bożym Słowem, jakie stało tylo, zamieszkało między ludźmi, żeby pozwolić nam poznać Boga i Jego ludów. A kiedy doświadczujemy z jej ludowi, to Bóg oczekuje, że ludyna odpowiedzi Jemu za jej misję, jaka spełni się po Chrystowym nauczaniu. Jeśli mnie lubicie, to budete wykonywać moje zapowiedzi. Duże ruczne pojasnienia tekstu z jechotniczego Ewangelia znachodzimy w pierwszym listu Świętego Jana. Це бо любов до Бога, берегти Його заповіді, а заповіді Його не тяжкі. Виконання заповідей свідчить про те, що любимо Бога по-справжньому, тобто конкретними вчинками, адже віра без вчинків є мертвою. Оскільки любов – це не лише почуття, вона вимагає вчинків, виразених в реалізації подвійної заповіді любові до Бога і ближнього. Щоб не зійти з дороги любові, Ісус застерігає нас перед помилковою поведінкою, яка хоче про своєму торувати дорогу віри, тому і говорить. Хто порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим в небесному царстві. А святий Йоанн наголошує, що хто каже, знає його, а не виконує його заповіді, той є брехуном і не має в ньому права. Віру, що ми зібрані в цьому храмі, остерігаємося реформування Божого закону, а приймаємо за свої слова. А хто виконає їх і навчить, той буде великим в небесній царстві. Добрий приклад є фундаментом християнського апостольства, яке відображає образ спільноти церкви. Є підтвердженням того, що Євангеліє живе, що добра новина – це не лише слова, але і конкретні вчинки. Тож нехай Божий закон у нашому житті буде дорогою свободи і справедливості, дорогою миру і добра, дорогою, що веде нас до спасіння. Амінь.